Вибачте, трошки пам'яті не вистачило. Ну нічого, це буде друга частина. Значить, ми зупинилися на зарплатах лікарів. Ну, одним словом, ти там починаєш з брутто, нєто. От в Шановському шпиталі хірург сказав, має 4600 на руки. На руки. Я, правда, не питався, яка в нього категорія є. Молодий виглядає, так, не знаю. Ти ж не знаєш, скільки він чергувань має. Не знаю. Він казав, заставку має, але це ще заставку 4600 має. А тобто, скільки там за чергування, ну, так далі, власне, то я питався, скільки ставки хірурга. Ну, тобто це мінімально. Так само, як нас зараз на Валео. Є ставка яка? 2400. Ну ми ж не получаємо такі гроші. А жінка терапевт, то працює ще в приватній і має 10 тисяч. Ну, власне, про що це і говорить? Про те, що вам потрібно просто себе проявити, показати і вас запрошувати будь в приватні клініки, і все буде окей, повірте. І знаю, що навіть оголошення є такі, що як треба сімейного лікаря, зразу дають, 100, можуть дати 10 тисяч. Ні, 10... 100 або 200 злотих на годину, так і пише. Ну, 10 тисяч зарплати можуть дати одразу, і ще й житло можуть дати, запропонувати. Так, було така об'ява, що беруть невеличке місто в амбулаторію сімейного лікаря, який буде забезпечений безкоштовним житлом, оплачувати тільки комунальні свої послуги, і зарплата в нього буде 10 тисяч злотих. 10 тисяч злотих. Тобто, прекрасно, своє житло. Значить, такі варіанти можна знайти. Основне – нострифікувати диплом, основне – зробити ті всі процедури, які потрібно. І відбути ще той стаж. Ну так. Відбути стаж, підтвердити спеціалізацію, здати екзамен. А вже яка кінець. Спеціальність, то вже виявиться все під час стажу, я думаю. Так. І тепер я в цій другій частині, раз ми вже почали знімати, хочу вам конкретно розповісти, що це таке стаж. От ви собі подумаєте, що таке стаж? Як він себе асоціює з українським стажем, так? Тобто стаж дорівнює українській інтернатурі. Так. Бо деякі плутають, що таке стаж, що таке спеціалізація, що таке резидентура, що таке інтернатура. Починається хаос в голові людей. Тому я кажу, стаж дорівнює українська інтернатура, а спеціалізація, тобто коли ви йдете, наприклад, от ви є хірург, а хочете отримати спеціалізацію ендоскопіст. Так я правильно говорю? Не зовсім. Ну, то ти йдеш на 4-місячні курси і тобі дають нову спеціалізацію. Ні. А як це називається в Україні? Я про Україну зараз говорю. Ага, ти про Україну? Власне, я про Україну говорю. А ми говоримо про Польщу. Так я хочу сказати, що стаж дорівнює інтернатура, а резидентура, тут 5 років, це так якби спеціалізація. Просто в нас спеціалізація триває... Давай я поясню ліпше. Добре, давай. Бо ти щось пояснюєш, але нічого все одно не зрозуміло. Так. Стаж – це інтернатура. Після закінчення стажу ти не маєш спеціалізації. Ти не є спеціалістом. В Польщі. Ти є лікар без спеціалізації. А ти в Україні ти вже зі спеціалізацією, так? Да. Так. В Україні ти проходиш інтернатуру по якійсь з спеціальностей. Є ряд спеціальностей – уролог, хірург, терапевт, психіатр і так далі. І ти по тому проходиш інтернатуру. А тут ти, лікар без спеціалізації, можеш працювати в... Подставова опіка здоровотна. Подставова опіка здоровотна. Це, ну, якби амбулаторія, поліклініка, так, щось таке. Прийом лікаря та якби терапевт. Лікар загальної практики. Ти можеш працювати на СОРі. Це як... СОР – це приймальне відділення. Приймальне відділення, ну, така невідкладна... Відділення невідкладної, ну, допомоги. Так. І... На швидкий. І на швидкий, так. Лікарем швидкої допомоги. Це лікар без спеціалізації. Це тобто, якщо ти закінчив тут стаж або підтвердив його, ти можеш не йти на спеціалізацію, просто... Іти на швидку. Іти на оці три, що ми назвали. Або на СОР, або так, ну, поліклініку. Зрозуміло. Далі. Далі. Якщо ти хочеш мати спеціальність, то ти
йдеш на спеціалізацію, яка триває в Польщі 5 років. Щоб попасти на спеціалізацію, різні спеціалізації вимагають різний бал з даного ліку. Лек – це лікарський екзамен кінцовий. В залежності від кількості балів, які ти набрав під час здавання ліку, є розподіляють місця на ту чи іншу спеціалізацію. Так, до прикладу, якщо на ендоскопію, на гастроентеролога потрібно одне місце цього року. Стоп. Ну. Спеціальність ендоскопіст? Немає. Я просто помилилася, гастроентеролог. Ендоскопією тут може займатися гастроентеролог, хірург і педіатр. Так. Значить, якщо на гастроентеролога цього року було одне місце, наприклад, в Катовіцах. То немає значення то, що ти зараз кому ну, про що так, не говориш. Ні, ну я порівнюю, то суть на тому, хірурга що... було 40 місць. Суть в тому, уявляєте, що прохідний бал, щоб на здачі ліку 56, середня в цьому році по Польщі була 69, я, зокрема, здав на 64, середня була 69. А, наприклад, щоб попасти на гастроентеролога, треба мати поза 70 десь в районі 75. Тобто досить тяжко попасти на гастроентеролога. Бо там, по-перше, мало місць, велика конкуренція, а на хірурга беруть самими мінімальними балами. Ні, не сказано, що саме мінімальними. Сказано, тому що я тобі скажу, чому я тобі забула це розповісти. Але це сама одна з самих, значить, які самі востребовані. Це сімейна медицина і загальна хірургія. Так ось, в Фейсбуку, в тій групі пише, і педіатрія. Є такий звіт, де було написано, що цього року хірургів брали з самим мінімальним прохідним балом. На тобто, якщо можна йти, прохідний бал 56, скільки тому того? Дуже так? Бракує. Так, тобто брали навіть тих, що мали самий мінімальний прохідний бал на ліку. Так. Бо як треба на 40 місць, 40 хірургів, наприклад, в Кракові, ну то звичайно, що вони беруть саме мінімальне. Це те, що я хотіла поговорити про бали. До речі, мене сказали там про документ, чи потрібен середній бал. Середній не потрібне, бал, тому й не говорили. Так, середній бал. От, саме основне, що не сказали. Так. Що їм обов'язково... Потрібно документ. Ну, це мало бути одне відео, хтось не подивиться, це відео нічого, не буде. Нічого, і кому цікаво подивитися. Обов'язково має бути документ, в якому сказано, де ви народилися, в якому місті. В нашому випадку було сказано в документі нострифікаційному. І, власне, що ми про то забули, що там сказано. Но в мене раніше, так як ми йшли в школу, було перекладено свідоцтво з народження. Було перекладено свідоцтво з закінчення середньої школи. І в тому свідоцтві було вказано місце народження. Так. Потім виявилося, я про то забув, що ми його подавали в Бедгощі. І там записали. І там записали в засвідченні тому. В засвідченні про нострифікації записали, що я народжений в місті Трускавці. Так. А ми дали їй всі документи, а поки вона ксерила, ми тоді виявили, що ми той документ, ну, забули. Що ми сам сертифікат взяли з середньої школи, а переклад не взяли, лишили вдома. Випадково. І думаємо, ну все, прийдеться висилати. Але... І ми подумали, все, треба ж їй сказати. Ми їй кажемо, ви знаєте, ми забули документ. Вона ще нам казала, ви маєте той документ, де сказано, що народжений в якому місці? Маємо. А потім кажемо, ви знаєте, ми забули. А вона каже, ні, я подивилася, є в цьому, так що все нормально. Все нормально, так. Значить, і ще писали у Фейсбуку в групі, що потрібно середню оцінку. Не потрібно. Для цих заяв двох, що ми подавали, середній бал не потрібний. В ізбі лікарській. Коли будете на право виконування заводу подавати. Так. Це, до речі, при розподіленні на стаж має значення, де ви проживаєте, і середня оцінка іменно диплому але вашого. Але це, знову ж таки, стосується в більшості тих, хто має карту поляка і хто має сталий побут, тому що вони будуть з державного бюджету отримувати зарплату на стаж. На стаж. Це не зарплата, то стипендія. Ну так, будуть гроші отримувати. Так.
А якщо ти не маєш карти побитої, не маєш сталевого побуту, то ти йдеш по цивільно-правній умові на волонтеріаті, і тоді то не має значення вже та дуже та середня оцінка. Хоча все одно ми будемо її давати. Все одно переліку документів так, вона є, і ми там... будемо давати. Так. Значить, є, було ще таке питання в групі. Тому що кількість стажових місць, переб'ю, обмежень на деколи є, і, а бажаючих більше. І заяви розглядаються по мірі від вищого середньої оцінки до нижчої. Так, в групі дуже часто задають питання, що в дипломі нашому, українському, немає такого поняття, як середній бал. Тому можна цей середній бал взяти в тому університеті медичному, де ви здавали нострифікацію. Що ми і зробили. Після того, як ми поїхали вже, ми не знали, що нам потрібно буде середній бал, і не знали, що це може зробити той університет. Ми в Бедгощі Петро здавав. Ми позвонили їм деканат. Вони попросили, щоб ми на мейл їм вислали свою заяву. Заяву. Ну, ми написали просто не заяву, таку маленьку просьбу, речення одне, що просто мейлом вислати, так. Що просимо, прошу дати мені середній бал. Так. І через тиждень нам прийшло по пошті папір, де пише повністю середній бал диплому. Як вони то рахували, я не знаю, але є середній бал і добре. Тобто, дивіться, в таких містах, як Варшаві, Бидущі і якісь є Сілезські, це обут, так? Чи так. Воєводство Силезьке, то там видають, чи це Силезький університет медичний. Це я просто виписала вже інформацію з тої групи нострифікації медичного диплому, про яку люди точно знають, і точно, щоб вони там брали ті довідки. Далі. Було питання. Апостиль на довідку про несудимість. Ви знаєте, я не знайшла відповідь того на то питання. Можливо, і потрібно, але ніде того не сказано, що потрібно апостиль на довідку. Це ж іде з Києва та довідка, фактично, так. З одного органу. І я вважаю, що апостиль не потрібно. Вимагали. Так, тобто в нас ніде ще того не вимагали. Далі. Як розподіляють місця на стаж по дипломові? Значить, як пишуть люди, що місця на стаж розподіляють один раз на рік. Тобто розподіляють на 1 жовтня і на 1 березня одразу. Я не знаю, яким чином потім вони беруть ті заяви, які на 1 березня хочуть. Напевно, вони так розподіляють, щоб було всюди рівномірно. І в разі чого, якщо буде багато ще заяв на 1 березня, щоб вони там так само рівномірно їх порозкладали з тих людей. Ми не говорили про довідку про здоров'я. Не потрібно тої довідки. На що? Значить, коли ми будемо подавати на стаж документи вже тут в ІСБУ, то на стаж потрібно. До цих всіх документів. Ні, ну давай так, будемо подавати, подамо, зробимо відео. Так. Наразі того не вимагали. Їм на скорочення і на інний термін того не треба. Так, довідки про стан здоров'я не потрібно. А на рахунок апостилів, на скорочення, на інний термін, вони нам сказали чітко. В принципі, нам треба тільки на диплом апостиль, з додатком. На диплом з додатком. І сертифікат спеціаліста. Хіба? Хірурга. А, і з інтернатури. І з інтернатури, так. Бо це ж, розумієш, в одному документі було все про інтернатуру. І екзамен там був. Тобто видали сертифікат. Це так якби вже закінчення інтернатури. Чим закінчилось? Тобто цей сертифікат теж треба було апостилізувати. Два документи, які потрібно апостиль. Диплом з додатком і сертифікат вашої спеціалізації. Також я хотіла би ще поговорити. Люди писали, як проходить саме стаж. І яке відношення до наших лікарів. Ну, по-перше, все залежить від завідуючого відділення. От якщо попадеться добрий завідуючий відділення, значить буде добре відношення. Якщо буде, ну, не знаю, якісь там, з якихось, може в нього якісь різні думки на рахунок українців. Ну, це ти щось не знаєш. Ні, це точно вже люди мені люди давали пишуть, інформацію. А я ще не проходив. Ну так, але це я зараз вам попередню інформацію даю, то, що люди писали в Фейсбук. Спочатку питаються, що ти хочеш робити. Якщо бачиш, що ти хочеш працювати, хочеш щось навчитися, то
допускають тебе буквально до всіх процедур. Але ще пишуть, що не дуже рвіться все робити. Тому що, як побачиш, що ви все хочете робити, вам тоді стільки дадуть роботи, що ви не будете встигати. І крім того, пам'ятайте, що на цьому стажі ви маєте ограничене право. Ви не маєте право ні рецепт виписати самостійно, ні направлення дати. Під всіма рецептами і любим папірчиком, який ви не випишете на тому стажі, має підписуватися ваш опікун. Тут так називається опікун. Це лікар, який до вас представ, щоб він вас вчив і за вас відніс повну 100% відповідальність. Ви фактично ніякої відповідальності не несете. Але це не значить, що ви маєте підставляти свого опікуна, що десь щось неправильно зробити, десь якусь діагностичну процедуру направити не ту. Тому все узгоджується. Тому на стажі потрібно все узгоджувати. Далі. Не можете самі. Ага, це вже я сказала, що під рецептами не можна підписатися. Можна домовитися на стажі, це теж людина писала, яку я вже добре знаю, яка дійсно це пройшла. Що? Можна домовитися про те, щоб ви більше працювали в тій галузі, де будете далі продовжувати працювати. От, наприклад, якщо ви хірург, вам буде давати більше хірургічної роботи. Тому з тим теж можна домовитись, вони йдуть на зустріч. Якщо ви проходите стаж і, ну, знову ж таки, хірург, то ви будете асистувати на всіх операціях. Ви будете проходити, асистувати в таких, як гінекологія, таких операційних по гінекології, по хірургії і по... Травматології. Так, травматології. Тобто всюди, де є операції, по всіх відділеннях ви будете там асистувати. Так що будьте до того готові. Були такі випадки, що люди просилися, дайте мені якусь хворого подивитися, наприклад, на сорі, тобто приймальному. Вам повністю дають, ви його обстежуєте, ви повністю пишете діагноз свій, але, ще раз кажу, ви не маєте права жодного на якийсь кінцевий результат. По тому, чи виготовляти печатку. Дуже багато пишуть, що печатки виготовляти не потрібно. Чому? Тому що після того, як ви поставите свою печатку, ви обов'язково маєте піти до вашого опікуна, і він теж має підбити своєю печаткою. Без того жоден документ не пройде. Можна не мати печатки, просто печатку одразу в опікуна ставити. Так. І так рецепти не може виписати. Ну, я вже ж то про то казала. Твоя печатка без печатки опікуна якби не дійсна, то фактично на стажу її не потрібно. Ну і там ще писали, що ця печатка дійсна до 2 років. То для чого тоді переробляти, хіба для історії зробити, щоб показати, от я маю печатку, так? Далі. Про страхівку ми вже вам розповіли, але коли вже будете на стажу платному, то та страхівка буде платитися вже автоматично з вашої стипендії. Ще один нюанс. Навіть якщо ви будете отримувати якісь гроші, допустимо, будуть дати за чергування вам платити, то обов'язково потрібно подати копію трудової книжки. Ну, мається на увазі перекладену, на польську мову і так далі, в відділ кадрів. Для того, щоб вони вам платили 1% за кожен рік, який ви відробили. Навіть в Україні, неважно де. Тому що є така угода між Україною і Польщею, що вони зараховують весь той стаж. Значить, це теж пам'ятайте. Далі. Була така проскакувала інформація, що потрібно платити 500 злотих кожного місяця в пенсійний фонд. Що я можу сказати на цю тему? Це є не обов'язкова оплата, це є по вашому бажанню. Якщо ви вирішили, що ви будете тут далі жити і працювати в Польщі, то для того, щоб потім вам виплачували пенсію, звичайно, кожен рік буде плюс. Ну, от ви, наприклад, працювали на заводі, вже нам пішов стаж пенсійний. Ми вже рік відпрацювали, ми кожного місяця сплачували пенсійні внески, і вже за рік ми заробили собі пенсію. Так само волонтеріат. Якщо ви на волонтеріаті, але ви не заробляєте, але маєте можливість сплачувати
внески в пенсійний фонд, то це по бажанню. Можете сплачувати. Так. Далі, житло. Буває така ситуація, що людина просто не може платити за житло. Ну, хто на волонтеріаті, звичайно, то дуже важко. При великих лікарнях по всій Польщі є такі якби гуртожитки для медичного персоналу. Тому перед тим, як ви будете подавати заяву на стаж, обов'язково в ІСБІ запитайтеся, чи є такі лікарні в тому списку, от ви пишете там перелік лікарень, які би ви хотіли працювати, там є 5 лікарень, на перше місце, звичайно, ви ставите ту, в якій би ви найбільше хотіли працювати, то чи в тих лікарнях забезпечують житлом. Тому що дуже багато лікарів теж пишуть у Фейсбуку, що при великих лікарнях є гуртожитки, вони є або безкоштовні, або вас беруть якісь там невеликі гроші за комунальні послуги. Так що обов'язково, якщо ви будете не в лікарні проживати, то тоді можна зняти десь інший гуртожиток, тобто або хостел. Дуже багато так домовлялися, наприклад, в місяць там платять по 400 злотих за проживання, але в кімнаті живе там 8-10 чоловік, такі хостели, можна домовлятися. Якщо ви хочете знімати квартиру, саме найменше платити, ну мінімум, який можете зняти, таку кавалерку невеличку, 1300 злотих, це найменше. Ну, в принципі, в великих містах це дуже важко, щоб за 1000 зняти. 1300, і ще навіть, можливо, вони захочуть, щоб ви якісь комунальні послуги оплачували. Це вже так, нюанси. Але я так орієнтую вас, щоб більш-менш. Далі. Ну, чи можна... у нас в Кшанові мінімальне, що я зустрічав, це 950 злотих. Так. Плюс пронт. Але в Кшанові ніхто не буде жити, як буде, наприклад, в Кракові працювати. Захочуть в Кракові знімати, так? Тобто в Кракові мінімум 1300 – це така сама кавалерка, маленька, нещасна, самі розумієте. А так в середньому 1500-1600, ну то ще більш-менш можна подумати. Далі, чи є таке, задають питання, чи можна працювати під час роботи на волонтеріаті? Остаточної відповіді ми ще не маємо, ми будемо питатися це в ІСБІ. Але згідно того, що я бачила інформації, то працювати можна тільки не по медицині. І була така інформація, що одна жіночка-лікарка працює по вихідним, її оформили на півставки офіційно. Ну, неважно, вона не сказала, на якій роботі працює, але не по медицині. Ну, наприклад, навіть можна піти там, я не знаю, офіціанткою. Та, ну, я, звичайно, говорю таке, що лікарі там, ну, і ще, що ми хочемо запитатися в ІСБІ, це... Там треба, коли ти йдеш на стаж, писати таку заяву, таке засвідчення, що ти не отримуєш ніяких зовніх доходів, і тому ти не платиш членковські внески, ну, бо ти стаєш членом тої ізбитої лікарської. А якщо ти отримуєш доходи, то значить ти мусиш ще платити внески в ту ізбу. Далі, чергування. Є така умова, називається дежур товаришонці. Товаришонці, так. І в умові тій ти рахуєшся як лікар-стажиста, але можеш чергувати. І це з тобою заключають навіть умову опраці. Це дуже добра умова, вона найкраща. Тоді тебе нічого не обходить, ти маєш повний соціальний пакет. Так. Тобто, от є ще такий дежур товаришонці. Товаришонці, так. Далі. Основне питання – це побит під час перебування стажу. Ну, наприклад, ви знаходитеся в Україні, так? Приїхали на екзамен нострифікаційний. Далі поїхали в Україну. Не живете в Польщі. Приїхали на екзамен мовний. Поїхали назад в Україну. І так само приїжджаєте на стаж. Так? І де вам взяти той побит?
Карти побиту ви не маєте, карти поляка не маєте. Ви можете мати якусь візу, наприклад. Власне, про що я хочу сказати. Значить, при подачі документів в лікарську ізбу, ви пишете заяву, що у вас, так як у вас прийняті документи, вам видають засвідчення. Це засвідчення видається для людей на рік. Тобто, ви, так як ми пишемо. Що у вас зараховано на стаж. Так, це йде як зарахування на навчання. От як ми по поліціальній школі робили, ми зразу написали, що навчання, наприклад, там є. Три стаціонарні, і нам згідно того свідоцтва, що ми зараховані в школу на з такого-то по такий-то період, три стаціонарні, на основі того нам потім видали візу, національну візу на рік, той період. Так. На рік. Так само, в зв'язку з тим, що це є стаж, це не робота, а продовження навчання, вам елементарно видають візу на рік. От. Це саме просте вирішення проблеми. Якщо ви не перебували до цього часу в Польщі. Але якщо ви перебували, то ви собі робите карту побиту по тій роботі, яка у вас була, так як в нашому випадку. У нас є карта побиту, але вона до червня, так? Вона є, це карта побиту, конкретне, на конкретне місце праці, на Валео. На Валео, в конкретному місті. Так. Навіть якщо б ми хотіли перейти теж на Валео, але в інше місто. Треба міняти карту. Міняти карту і все міняти, всі повністю документи. От така бюрократія тут. Розумієте? То тепер ми на основі того засвідчення з ізби лікарської, що нас зараховано на стаж. Не нас, а тебе. Я йду в УЖОНД, подаю і переробляю карту уже на той стаж, на конкретну лікарню. Так. В конкретному місці. Тобто з лікарні бере за таке засвідчення, що він там проходить стаж, і на основі цього видають іншу карту зовсім. Є ще такий вид карти, як голуба карта. Але я думаю, що зараз цю карту ти не отримаєш, тому що це треба мати ще заробітну плату велику. Треба мати зарплату понад 5-600 брутто. Так. Так що якби щось, то ми про ту карту ще поговоримо. Значить, найкращий варіант – це національна віза. Є дуже багато різних варіантів ще, як тут перебувати. Але це для тих людей, які вже є, проживали в Польщі до цього часу. Ну, але ми не будемо в то заглиблюватися. В дебрі. Так, якщо комусь цікаво, то ви тоді напишіть, я вже бачу, вам тебе там опишу. Це дуже багато пунктів написано. Так, тоді далі. Знову зараз відео буде дуже велике, пам'яті не стане. Ну-ну. Є ще такий варіант. Ви, наприклад, лікар, приїхали з України. Ви ще не знаєте ні польської мови, ви ще не готові до нострифікації, але ви вирішили сюди приїхати, знайти якусь таку роботу подібну, як ми, і готуватися до нострифікації диплому, і до мовного екзамену, до всього решти. От ви так вирішили. Значить, що ви можете зробити? Є така можливість прийти в лікарню, ну, не важливо в вашому місті, бажано в якусь велику лікарню, але в принципі можна і в невелику лікарню. Написати до директора, бо тут називається директор, не головний лікар, до директора шпіталю заяву, що ви є лікар такий-то з України, можете описати, ким ви працювали, який у вас стаж і так далі. Хочете ходити в цю лікарню як волонтер і просто спостерігати, як лікують хворих, дивитися. Це називається бірне школення. Так, бірне – це пасивне. Так. Я вже запам'ятала це слово. Так ось, ви приходите, і вам можуть по ходу того, як ви ця людина, ну, ви як людина, яка хочете все знати, лікарі бачать, що ви стараєтесь, що ви хочете знати, і вам будуть допомагати в тому, вам будуть все розповідати. Вам будуть допускати просто дивитися на операції, навіть можуть давати якихось хворих, чисто отак зібрати анамнез. Зібрати анамнез і доповісти лікарю. Навіть щось написати, як ви вже будете вміти. По-польськи. Ось. Тобто цю заяву ви можете написати. І ви собі вільний час, коли маєте час, від роботи. Приходите поступово знайомитися зі всіма, хто працює в лікарні, то в тому відділі, то в тому відділі.
І вже в тій каші варитись. В тій атмосфері живете лікарській. Тому що трохи по-іншому то все виглядає. Тут взагалі все по-іншому. Лікарі тут все по-іншому. Ми не знали, що таке можна зробити. Були би то зробили, і може би я з тим скористався і ходив. Так. Крім того, в лікарні дуже багато медичної літератури. Навіть тої, ну, що прямо, ви... в ординаторській вже є так, книжки різні. До тої, що навіть ви готуєтесь до нострифікації, вже та література так стоїть у них, так як вже лікарі вони биті, їм вже так не треба кожну секунду читати. Ви навіть можете попросити ту книжку або там читати, або навіть там 1-2 дні взяти, почитати. Тобто це вже все по домовленості. І це вже залежить від вас. Ну, але такі варіанти є. Пишеться від вашої заява, харизми. Своя шапка, так. Далі в інтернеті подивитися, як директора звати. Так. Якщо не будете знати, і напишіть мені, я вам приблизно. І причому ви вже прийдете до директора тет-а-тет. Ви просто там є такий в лікарні денник подавчі. Ви приходите в той денник подавчі, складаєте свої... То скринька така, так? Ну, це почтово. Там, де секретаріат. Так. Даєте туди заяву. І чекаєте, вам по почті прийде відповідь. От я, наприклад, зараз склав таку заяву в наш шпіталь, щоб дозволили мені таке школення. Хоч я ще не на стажу, але може я аж з березня піду, але я вже можу до березня ходити. Тепер, далі, ще трошечки мене потерпіть. Багато теж питань було, скільки триває стаж і яка відпустка. Значить, стаж триває 13 місяців, і відпустка у вас виходить за цих 13 місяців 18 днів. Тобто, трошки може більше 19 днів. Як ця відпустка нараховується? Як ви попрацювали один місяць, то вам нарахували 1.5 дня відпустки. Так? І от ви порахуєте за ці всі місяці, я порахувала, що за 12 місяців ви отримуєте 18 днів відпустки. Ну, якщо вам скоротили стаж, то, напевно, ну, то, звичайно, буде менше. То буде менша відпустка. Але, якщо є умова опраці, ну, це для тих, хто має карти поляка і так далі, то 22 дні. Бачиш, всі привілегії є. Якщо, зазвичай це відбувається так, що в другій половині стажу вам відділ кадрів просить, щоб ви вже відбули половину своєї відпустки. Напевно, їм так вигідніше. І вони мають вам за це доплатити ще 800 злотих. Десь в середньому так, 800. Відпускні. 800. Так, ні, до відпускних ще 800 злотих, тому що це так, якби вони вам компенсують, то що вони вам переривають відпустку. Розумієш? Ага. Половину відпустки ви потім собі доробите, і це так, якби компенсація. Там є згідно закону. Угу. Бо це навчала одна жіночка, яка точно знає, що так відбувається. Далі. Розклад стажу. Як тільки ви приходите на стаж, потрібно в координатора одразу питатися. Наскільки я зрозуміла, що координатор – це є людина, яка веде всіх тих стажовиків і потім розподіляє до кожного лікаря, там по одного, чи по два, чи по три стажиста, але є одна людина-координатор. І цей координатор, він вкладає повністю розклад вашого стажу. Якщо, наприклад, ви прийшли по скороченій програмі, так? От нам скоротили стаж. Ми хірургію вже не будемо проходити, то не будемо, все не будемо, нам лишиться тільки, допустим, психіатрія, ожичництво, право і все. А от якби все то скоротили, а сказали, а ти це хірургом, от, пройди стаж. Так, дійсно. Ти ж збираєшся хірургом працювати, то йди постажуйся. Ну так ось. Добре. Значить, цей координатор тоді, згідно вашого того, скільки вам скоротили, згідно вашого плану, координує свій план і подає, коли і як ви маєте проходити. Там у Фейсбуці я ще не виставила, але я ж докінчую ту роботу. Я виставлю повністю все про цей стаж, і там буде розписано, які і скільки тижнів проходиться кожен цикл, скільки хірургія. Слухай, може ти ще не спіши, може то будемо знімати вже якби з перших уст. Ні, це я по-любому виставлю, бо ця інформація вже є. Я ж надіюся, я вже попаду на це. Ця інформація є вже в інтернеті, це є згідно наказів по стажу, розумієш? Це я не придумала. Це я виставлю, бо може якісь люди вже хочуть спішати щось робити. От. І
На чому я закінчила? Ага, значить ви питаєте все це в координатора і зразу заздалегідь теж треба про відпустку домовитись. Ви маєте собі більш-менш планувати, коли ви йдете відпустку, бо це так само, як в нас в Україні. За рік наперед вони планують собі графік відпустку. Ну, це таке про стаж більш-менш, що я сказала. Ага, є... А, ну все. Вибачте, що так довго вас мучили, але може комусь ця інформація пригодиться. Ще раз кажу, якщо комусь потрібно, там чи зразок заяви, як написати, чи просто допомогти чисто по-людськи, то ви мені напишіть в Facebook, я, звичайно, вам відпишу. Ну, самі розумієте, багато я часу не маю, але постараюся для кожного допомогти, бо це мені приносить задоволення. Вибачайте, що такі сумбурні відео у нас вийшли, але ми хотіли до вас донести як побільше інформації, тому що, розумієте, ми як цієї інформації не мали, ми просто були як якісь голодні коти, які хочуть їсти, а не можуть знайти, де та їда лежить. Так само оце. Так що всім бажаємо успіхів. Можливо, комусь ці наші відео і допоможуть. Все, на добраніч, ми вже хочемо спати. Па-па. Я думав, їсти. Їсти – ні.